спростити одержання субсидій та виправити медичну реформу, вимагають в опозиційній платформі «За життя». Сьогодні нардепи від політсили відвідали прифронтовий Слов'янськ. Зустрілися із місцевими жителями і медиками. Більше про це у матеріалі. Майже на 5 тисяч сімей менше, ніж торік, отримують цього року комунальні субсидії у Слов'янську. Це дані місцевого управління соцзахисту. В опозиційній платформі «За життя» вважають, що заявленого урядовцями спрощення так і не відбулося. Наше требування пониження тарифів і пониження ціни на газ, ми предоставили алгоритм, як це потрібно зробити. Вместе з командою опозиційної платформи «За життя» зарегістрували в парламенті такий законопроект і требуємо розглянути його як першочерговий. В бюджеті на 2020 год предусмотреть повышение пенсии, заработных плат, социальных пособий. Мы показали, где взять эти деньги, чтобы у людей была возможность оплачивать свои счета. И процедуру назначения субсидий тем, кто нуждается сегодня в поддержке государства, сделать более простой, понятной, чтобы это не носило такой серьезной нагрузки, и когда тысячи людей не могут получить этой субсидии. Не менше, ніж комунальні питання, турбують містяни проблеми медичні. Лікарі побоюються, що через медичну реформу колишньої влади працівники медзакладів почнуть звільнятися. З 1 апреля 2020 року вступає в дію другий рівень медичної реформи, коли, в принципі, всі учреждения здравоохранения должны будут перейти на условный хозрасчет, когда деньги якобы будут ходить за пациентом. Но при этом сегодня нет четкой методологии, как будут оплачиваться все медицинские услуги. Прийти к грамотной профессиональной системе страховой, но на 2020 год увеличить финансирование из государственного бюджета на систему здравоохранения, для того, чтобы доступность по лекарствам, по оказанию услуг, повышение заработных плат для врачей, для медицинского персонала. Законопроект щодо реформування системи охорони здоров'я опозиційна платформа «За життя» уже зареєструвала у парламенті. Олег Єрмаков, подробиці, телеканал «Інтер» з Донецької області.